Один оправу залишили, ні з кишини і до носочків. Кружимо, кружимо, кружимо. Суботній ранок у Хусті розпочався по-особливому. У рамках святкування Дня міста для активних жителів громади провели ранкову зарядку. Незважаючи на ранішню пору та вихідний день, бажаючих долучилося кілька десятків. Серед присутніх – громадськість, держслужбовці та представники органів місцевого самоврядування. Стало традицією до Дня міста проводити спортивні заходи і, звичайно, це стосується в основному під час військового стану, щоб на майданах не проводити, на майдані не проводити незалежності в центрі міста. Ми проводимо на стадіоні вже традиційно для наших дітей спортивні заходи всієї міської територіальної громади. Тут є діти, які показують хороші результати як ДЮСШ, так і діти шкіл, з наших шкіл, які показують хороші результати в нашій територіальні громади. З нагоди свята керівництво міста відзначило почесними грамотами, подяками та подарунками кращих спортсменів та тренерів громади. Задля привернення більшої кількості дітей до активного способу життя у місті провели змагання з різноманітних видів спорту. Учасники отримали позитивні емоції, заряд бадьорості та гарного настрою. Ми стараємося максимум дітей залучити до цих змагань, тому ми проводимо практично в усіх видах спорту, які є в нашій спортивній школі. Це легка атлетика, ну, звичайно, як без футболу, самий масовий вид спорту, волейбол, теніс настольний. У нас зараз розвивається дуже активно новий вид спорту – біатлон, так що будуть мати можливість подивитися, як він виглядає, взагалі повболівати за юних біатлоністів. Мета заходів – розвиток та популяризація спорту серед молоді. Безкоштовна інвестиція у своє здоров'я – це бажання займатися спортом, підтримувати активний спосіб життя та безпосередньо брати участь у подібних заходах. Звичайно, це нас радує, тому що ви бачили, скільки дітей наших залишилося в Україні, скільки їхніх вихователів залишилося в Україні, скільки їхніх батьків тут. І все, що ми робимо, і з нашою командою, з моїми заступниками, наше гасло – все для дітей. Хустяни долучилися до кожної спортивних подій, адже вважають, що спорт дисциплінує та об'єднує. Це є гуртова робота, тут збираються всі люди. Зранку це дуже корисно робити таку зарядку, тому що потім важкий день і перед важким днем потрібно добре розм'ятися. Ну, я вважаю, що це хороша думка. Любий, який би час не був, дітям потрібно проводити різні змагання, щоб то було цікаво, весело. Да. 934-ту річницю міста над Тисою відзначили спортивними, мистецькими та культурними заходами. Проводити спортивні змагання та різноманітні події до Дня свого міста – добра традиція хустян. Подібні заходи потрібні і для того, щоб навіть у найважчі часи для нашої держави містяни не втрачали віри у найкраще майбутнє для України.